Скільки теперішнє рішення ваше прийняте буде реально там матиме реальний механізм зниження тарифів? Ви знаєте, це лише звернення, це той, скажімо, інструмент, який ми можемо використати відповідно до законодавства, щоб і нас, і інші громади в державі почули у виконавчій владі, адже це їхня компетенція, НКРЕКП, які встановлюють ці тарифи. І це дійсно величезний тягар не лише для людей, а й для юридичних осіб, тому що це підняття тарифів, розумієте, тягне за собою відразу підняття вартості товарів і послуг і всього іншого. Тому ми сподіваємося, що держава віднайде механізми, попри те, що не вистачає коштів, попри те, можливо, що Міжнародний валютний фонд ставить такі вимоги. Нам це невідомо, але ми теж вирішили публічно заявити нашу позицію. Вона така, як і в будь-якої пересічної людини. Тому що ми теж люди, ми теж платимо по тих підвищених тарифах. У нас є теж батьки, які не мають можливості, вибачте, придбати якісь ліки, мусять платити ці тарифи. Тому наша позиція єдина і більшості громадян цієї держави, не лише нашої громади.